Вітаю вас, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, на 1 мільярд відсотків буде одна з таких. У нас сьогодні дуже ексклюзивний гість, тому що, насправді, його досить складно спіймати десь в одному місті. Якось так двозначно прозвучало, в одному місті, ладно. Я в тому смислі, що це дійсно людина, яка постійно в русі, кудись їде, щось робить, щось шукає, з кимось спілкується, тому, щоб його затягти в студію, це не так-то просто, повірте. А тим більше, зараз є дуже хороший привід, тому що, скажімо так, в Україні випускають не так багато хорошого нонфікшн, це раз. Хоча це я не знаю, ми зараз його спитаємо самого, чи він вважає це нонфікшн. Але я б сказав так, достатньо мало книжок, які ставлять перед собою дуже амбітні цілі, я би так сказав. А ту книжку, яку випустив цей шановний пан, вона перед собою дуже амбітні цілі поставила, осягнути дуже велику кількість процесів, які відбуваються в світі, і українські події, і дуже цікаво, що в цій книжці є багато передбачень тих речей, які відбуваються прямо зараз. Сподіваюся, я вас гарно заінтригував. В общем, у нас сьогодні в гостях відомий український журналіст, документаліст, публіцист, письменник Олексій Бобровніков. І людина, яка щойно випустила книжку свою, яку вона писала, як він каже, 8 років. «Сіра зона». Вітаю вас, пане Олексію. Нормально представив? Нічого не забув? Вітання, Буткевич, прекрасно. Супер, чудово. Тут годі і бажати кращого анонсу. Покажи ж книжки. Я закінчив «Сіру зону». «Сіра зона», мені дорікали хтось з читачів, що, мовляв, «Червона зона» вже десь на просторах існувала. Я, насправді, перепрошую, тому що весь цей проєкт називається, насправді, «Сіра зона». А «Червона зона» є її продовження. Ми недавно говорили з моїми давніми колегами, близькими, я б сказав, побратимами в інформаційній боротьбі і розслідуваннях, моїми друзями, які працюють і працювали в структурах Світового банку і відповідали за Україну, тепер за Південно-Східну Азію. І один з цих моїх колег-кореспондентів, так почухавши потилицю, сказав: я думаю, Алексе, що наступний проект, можливо, буде «Чорна зона». Зелена, синя. А потім «Жовта зона». Дивлячись на китайський вплив, і дивлячись на африканський континент, де точиться і точилася одна з дуже цікавих для нас, для українського ока, до останнього моменту малопомітних воєн. І, Богдан, ти сказав про нічого, що я на «ти», бо так... Нічого. Окей, ти... Я ж мав тебе представити, щоб всі такі... Офіціоз. Не треба сказати, український... Ні, не Хемінгуей, подожди. Український... Як би це правильно сказати зараз? Український, хто... З ким тебе порівнять, до речі, з американських відомих журналістів? Дивись, я, забігаючи наперед, прикол цієї історії в тому, що це, мені здається, і я, коли здається, то я використовую спочатку Вікіпедію, а потім більш глибокий ресерч, тому що якось хреститися в цьому випадку мені не кортить. Так от, я пробував зрозуміти, чи були реально військові документальні романи, які були би і романами, які були би, як сказав би Френсіс Форд Коппола, «Ceramic and up-to-date». Їх не було. Але це чистий нон-фікшн. Тобто ця історія нон-фікшн від перших рядків, від таргана на подушці до... Майбутньої дружини Олексія. До речі, для тих, хто ще не читав або не стежить за нами в соцмережах, де все життя відбувається, і до, власне кажучи, найнеймовірнішої історії цієї книжки, це історія, яка розкрита в 2-му томі, це історія маловідомого дисидента, але дуже цікавого, який в рік мого народження, аж той, 1979, ще за існування темної, монстрозної совєтської системи ГУЛАГу, примудрився в колоді відправити, раптом для тих, хто не до кінця українізований, ще слово «колода», може, не зразу зрозуміло, це бревно, говорячи мовою окупанта, то він в цьому бревні в колоді відправив листа, яке потрапило на Захід, і завдяки якому знамениті правозахисники і політики того часу, і Сахаров, і Віллі Брандт, і Франсуа Міттеран, тодішній ще кандидат в президенти Франції, висмикнули цього дядька з табору ГУЛАГу. Але неймовірність цієї історії полягає в тому, що коли ти, як в вушку від голки, заходиш в подібні інциденти, які насправді, скільки людей, я кажу, що «Сіра зона» – це лише мій відбиток пальця, але скільки людей, стільки насправді цих сірих зон і історій, але коли ти дивишся в це, наприклад, з перспективи цього дядька з ГУЛАГу, ти розумієш, що, зокрема, використання лісових ресурсів і використання дешевої, майже з нульовою вартістю використання робочої сили, яким був ГУЛАГ, воно дозволило Рашистану на той момент створити цей монстр спецслужби, ФСБ і інших, з якими ми боремося зараз. І ця штука трансформувалася потім в корупційного монстра силовиків, які продовжували і продовжують експлуатувати природні ресурси не тільки в Раші, на жаль, але й, на жаль, і в нашій країні, і в багатьох інших реліктах пострадянського світу. І коли ти дивишся на все це з цієї перспективи, ти розумієш, що глобальний світ дестабілізації гібридної війни почався і почав дихати. От коли? Задовго до того, як ми почали на це звертати увагу. От, Олексій, важливе питання. Вибач, переб'ю один момент, дуже важливий. Давай. Твоя точка зору, просто от, якраз враховуючи твою книжку, дуже цікаво, тому що зараз я бачу, дуже багато людей намагається віднайти якусь точку, з якої потихеньку почалася корозія того світу, ну, умовно, після навіть 91-го року. От, коли це відбулося? 2001 рік? 2008 рік? Коли? Слухай, це суперкласне питання. Коли сіра зона почала розповсюджуватися? Я дуже люблю твої питання, тому що вони виводять мене з зони комфорту, з зони, знаєш, заготовлених відповідей. Так це твоя книжка. Да, розумію. Дивися, і це класно, тому що деякі питання я, наприклад, ручками, очима і літерами вербалізував відповіді. На якісь питання я не вербалізував і не вводив їх, знаєш, безпосередньо в текст. І це класно, тому що ти про це спитав. Я думаю, що якщо дивитися на наш вимір часу, на той вимір часу, на який ми проживаємо і який ми так чи інакше пропускаємо через себе, це насправді заходить аж настільки глибоко, аж як колективізація і початок знищення українського селянства, причому всіх його верств, да? Від голодомор? Навіть колективізація, я понял. Тобто, то, що передувало голодомору, це і створення російськими спецслужбами мережі своїх фінансових інституцій за кордоном і перші спроби Заходу тоді дивитися на це з цікавістю, коли і в цій книжці є цей епізод. Один з моїх знайомих банкірів іноземних, який працював тут, я забігаючи знову наперед, скажу, що в цій історії розкритий цей епізод, він дуже прикольний. Мені одного разу вдалося не допомогти французам не купити поганий, зіпсований совєтами банк і перевести їх увагу на інший. І от як послуга, знаєш, така дружня, тому що це послуга не оплачувана, але як відповідь на цю послугу, цей чоловік допоміг мені колись зрозуміти те, коли саме почалася фінансова експансія совєтів на Захід, і те, що потім створило фактично Путіна і його кліку. 20-ті роки? Так, абсолютно. Тобто починаючи з, власне, з середини, а потім глибше і серйозніше ще з 30-х, а потім 50-х років. Як ця організація Комінтерн, понятно, от в Радянському Союзі, яка називалася, яка займалася експортно-імпортними операціями за кордоном. Боже, не Торгсін, а ця, як вона... Чи Торксін? Ну, власне, але це одна з історій. Але тут ми говоримо про легендарне золото партії, яке насправді не міф і не конспірологія, це реальна історія. І ми знаємо, що, власне, з цього золота партії і з його повернення в вже постсовєтську тоталітарну нову монстрозну структуру, яка, власне, інспірувала створення цих сірих зон, та був той самий Путін. І саме Путін, за свідченнями багатьох свідків тих часів, був тим, хто стояв на витоках створення так званого Банку Росія, за чий рахунок, і, власне, цей банк акумулював і почав висмоктувати з західних країн ті ресурси КГБ, які ми умовно називаємо золотом партії. Саме цей банк фінансував будівництво палацу Путіна в Геленджикі? Абсолютно. В тому місці, яке колись було заселено народом Черкеси або Адигі. Те саме місце, де насправді... І тому, якщо ми дивимося на цю сіру зону, ця сіра зона була ворожою імперією, ще царською тоді, зачищена ще в середині 19-го сторіччя, коли відбувся найбільший геноцид в відносних цифрах. Більше, ніж відбувалося в Україні, насправді, годі шукати, тому що це реально порівняно з Голокостом, або навіть більше в абсолютних цифрах. Але в відносних цифрах знищення народу черкесів від 400 тисяч людей на той момент, невеличкого народу кавказького, власне, і було теж одною з подібних операцій, які передували всьому цьому. Саме там Путін збудує сторіччя по тому свій палац. за гроші висмоктані створеним ним Собчаком і іншими махінаторами «Сірої зони» Банку Росія. А тепер питання на засипку тобі. Супер поважаю і твою бізнес-компетентність, і ерудицію, але, знаєш, поки ти не... Я ж не бізнесмен, я журналіст. Знаєш, кожен з нас експерт в своїй темі, тому що ти не можеш бути експертом в усьому, так само, як і я не був в певних подібних умовах. Так от, вгадай з одної спроби, яким першим офісом якого банку був відкритий в окупованому, анексованому ворогом Криму в 2014 році? Ти натякаєш, що це був... це був Банк Росія. А хіба він під такою ж назвою існує? Абсолютно. Це був єдиний банк, який зайшов тоді на півострів український, українсько-кримсько-татарський півострів. Зайшов цей банк в Сімферополі в ті самі дні, насправді, коли там вбивали Сергія Какуріна, першого українського військового, першого оборонця, який загинув від російської ворожої кулі, власне кажучи, в березні 2014 року. Саме цей банк. Коли ми складаємо разом ці фрагменти пазла, які не лежать на поверхні, знаєш, про це не кричать заголовки преси, тому що це надто глибокий аналіз для того, щоб бути постійно в новинах. На подібних історіях, на подібних невипадкових збігах я, власне, побудував всю цю сагу. І я не хочу, знаєш, перетворюватися на самопіарника, але я просто знаю з документальною точністю, що в цю історію, в історію цієї війни і, власне, в історію цієї передмови до цієї війни ще ніхто не занурювався до цього моменту. Я дуже надіюся і з задоволенням прочитаю майбутні книжки, які майбутні дослідники напишуть, тому що вся ця історія, як кажуть англійці, це developing story, да? Вона нікуди не дівається, вона рухається далі. Але ми були першими. Чому я кажу «ми»? Тому що, звичайно, що ця книжка була би неможлива без допомоги тих людей, з якими ми разом починали подібні розслідування. Це і загиблі на фронті від, на жаль, кулі зрадників. Андрій Галущенко, мій давній приятель і товариш фронтовий. Це і Діана Макарова, волонтер, яка працює нині і, слава Богу, жива і здорова. Це мої десятки і десятки знайомих з усіх усюд, тому що ця сага, вона занурює нас, власне, від оцього совєтського монструозного режиму ГУЛАГу і використання примусової праці в'язнів, бранців цієї системи для розвитку і росту спрута КГБ до людей, які живуть і жили в абсолютно екзотичних для нас локаціях. Наприклад, до людей, які називають себе сахраві, які називають себе тими, хто приналежні до племен Західної Африки, де розгорнулася одна з найневідоміших для нас війн, але та війна, яка теж маніфестувала, і ти говориш про пророцтво, тут нема пророцтва, тут є просто чистий, ну, такий аналіз, в якому я тоді ще нічого, я не провидець, я, слава Богу, не Ванга і не Нострадамус, я не гадаю на кавовій гущі, але я просто, збираючи докупи ці історії, зрозумів, наскільки все те, що робила Росія на всій планеті, власне, до якої могли ми дотягнутися своїми очима і мізками, вона завжди пробувала підмяти під себе світовий ринок продовольства. І зараз оцей меседж, який несе ефективно, неефективно, іноді без, насправді, якоїсь такої динаміки змін, але який просуває в маси всі, починаючи від західних наших партнерів до нас самих, тепер з їхньої легкої руки, це Russia is using food as a weapon. Росія використовує продовольство як зброю. Так от ця історія використання продовольства як зброї почалася задовго до блокади України, задовго до того, що ми бачимо тепер в Одесі, в Болградському регіоні, на кордоні з Молдовою, в усіх східних і південних, і північних так само областях, на що ми до останнього моменту рідко звертали увагу, це знищення наших зерносховищ, знищення нашої зернової інфраструктури. Так от задовго до цього, ще в 50-ті роки, совєти кинули Че Гевару, оцього легендарного ідіота з Куби, бездаря і авантюриста, який припхався сісти на совєтські Т-34 для того, щоб фактично російською, совєтською зброєю відхапати собі шматок цієї Сахари. Ти спитаєш, який зв'язок Сахари і світового продовольства? Це ж мертве місце, це місце випалене сонцем, де точно нічого не росте. Там нічого не росте, але там всередині, якщо покопатися в цьому ґрунті, піску, заглибившись там на глибину від 20 до 100 метрів і трошки глибше залягають 80% світових покладів фосфатних руд. Відповідно, якщо ми проведемо аналіз трошки далі, фосфатні руди, окрім інших, звичайно ж, джерел виробництва міндобрив, фосфатні руди – це 50% виробництва, власне кажучи, мінеральних добрив. 80% фосфатних руд складені за волею, так би мовити, творця цієї планети, великого вибуху, Big Bang whatsoever, вони заховані саме там, у північній, точніше, у Західній Сахарі, у Північній Африці. І от там теж совєти пробували засунути свою брудну, смердючу лапу в камку, в старому... Ну, не вийшло. Тоді там були французи. А зараз французи звідти витворили? Звідти вийшли іспанці. І саме після того, як іспанці вийшли з Західної Сахари, її контролювала саме Іспанія. Ну, а потім почалася... А потім совєти спробували віджати це. Я про що зараз? Історія не має цього сослагательного наклонення, але якби совєтам тоді вдалося віджати цей ласий шматок ресурсів, вони контролювали би по сьогоднішній день 50% світового ринку мінеральних добрив. Далі, як ми зрозуміємо і маємо повну картину того, слава Богу, Україна вже давно свідома трагедії 30-х років, трагедії Голодомору, знищення всіх без виключення українців, і українців, і євреїв, і поляків, і німців, і греків, що жили на цих теренах, і кримських татар, і, власне, і частин Південного Кавказу, тих самих нещасних черкесів, які десь там лишалися. Все теж, і Кубані, все стосувалося до цих найбільш найцікавіших аграрних регіонів. Так от, вся ця картина дає нам розуміння глобальної тактики і стратегії Рашастану підкорити собі. Їм не вдалося. Ми боронимо свій світ, ми боронимо і весь світ, власне, борониться від цього, тому що відбивався тоді Марокко від алжирсько-совєтських кубінських танкістів дуже затято, але все це частина одної великої картини. Так, тепер давай по черзі. Трошки, понятно, ми не будемо спойлерити, як би сказати, ти і так уже багато що розповів, але дивися, тобто, грубо кажучи, ну я просто, якщо хто раптом не знає, хто такий Олексій Бобровніков, я вам нагадаю, що Олексій – це достатньо відомий український журналіст, який був відомий і заздалегідь до цих подій, але відбулися події 15-го року, вересня місяця, коли у нас, на жаль, вже це зараз окупована територія, як не шкода. Так от, коли у нас вже більш-менш була стабільна лінія, так би мовити, зіткнення з російськими ублюдками, у нас почалася контрабанда. Дуже серйозна контрабанда. Якщо ви пам'ятаєте, десь з початку 15-го року у нас почали діяти такі, типу, бригади, як це сказати правильно? Мобільні групи по боротьбі з контрабандою вони називалися. Так, і от одна з таких груп, яка під керівництвом, власне, людини, яку Олексій вже назвав, Андрія Галущенка, попала в засаду, в засідку, вони були вбиті. До кінця так і не ясно, хто їх вбив. Було, тому що влада казала, що це зробили, тоді це називали словом сепаратісти російські, а Олексій з самого початку стверджував, що насправді це зробили українські військовослужбовці. І зробили це, тому що вони були теж в темі і так далі. От давай розпочнемо трошечки, щоб ти просто так, ну, з самого початку, от як це все створювалося, тобто ця історія, нагадай, будь ласка, актуалізуй, про що це мова, яка ситуація з цим зараз, а потім поступово вийдемо і на загальні речі. На той момент уряд Порошенка і його адміністрація... Ну, уряд тоді був Яценюка ще. Ну, я маю на увазі уряд в великому сенсі цього слова. Вони створили ці мобільні групи, маніпулюючи такою буцімто красивою метою, але насправді метою сумнівною. Метою зупинити торгівлю з окупантом. Ну, хороша тема, чого ж? Тема, з одного боку, хороша, але інше питання, що ми думаємо, я принаймні розділяю цю думку Андрія Загиблого теж, що там могло було бути два шляхи до цього. З одного боку, так, закрити кордон – хороша ідея, з іншого боку, вимивати гроші сепаратистів, продаючи їм алкоголь і Кока-Колу, це не допомагає їм точно виграти, не дай Боже, ані сантиметр української землі, навпаки, висмоктуючи від них ресурси, допомагаючи розвитку місцевого бізнесу, умовно, крихітна якась броварня з-під Рівно, яка могла би підганяти свій трейлер під сепаратистську якусь торгову точку, продавати їм пиво і платити податки в Україні і донатити на ЗСУ. Ну, історія, мабуть, могла би розвиватися розвиватися і таким шляхом. З іншого боку, мог би бути інший сценарій, можливо, не такий ефективний економічно, але теж цікавий з точки зору того, що об'єктивно, ще один сценарій, да, відрубати реально ці території і посилювати свою оборону, і на цей момент просто не думати про них і убезпечувати, власне, від проникнення, да, і від інфільтрації з того боку сюди ворогів і диверсантів. Теж в цьому є сенс. Великим політикам і стратегам, і тим людям, які... власне, керують обороною, треба зважувати тут всі за і проти. Я тут не є ані офіційним, ані неофіційним радником наших командувачів, ні тих часів, ні теперішніх, але сценарії могли б бути різні. Одверто, я як людина, яка десятки років займалася там якимись економічними репортажами і спробами аналізувати наші бізнес-процеси, я би більше стояв на прагматичному такому підході висмоктувати звідти гроші, але... а водночас жорстко контролювати неможливість продажу туди ніяких стратегічних матеріалів, ніяких матеріалів подвійного призначення. Насправді ситуація відбувалася тоді така, що туди, в той бік, на бік так званих сепаратистів, ну, Росії, насправді Росії, на бік російських проксі і самих російських військових, йшло все, що завгодно. Ліс, кругляк для того, щоб будувати бліндажі, золото і срібло, захищені телефони для комбатантів, такі зручні, так би мовити, для операцій в екстремальних умовах. Те, що хочеш. Все, що завгодно. Були чутки навіть про зброю, тут не впевнений. Наркотрафік існував. Ну, нарко, скоріше, звідти йшов. Наркотрафік йшов в усі боки. Да? А що ж ми могли вести їм туди? Тут цікава штука. І це теж, ми з колегами розкрили цю історію в «Сірій зоні». Колись саме Путін інспірував виникнення такої страшної історії, як епідемія наркотика крокодил. Такого дешевого замінника героїна. Героїна для жебраків, як його називають. Це навіть не героїн, це скоріше чернуха. Абсолютно. Дешевий варіант чернухи. Немає нічого спільного з героїном за походженням, але його назвали в якийсь момент героїном для бідних. Путін інспірував це, і багато хто з брудних на руку бізнесменів з цього боку, ще часів Януковича, і людей реліктів часів Януковича, продовжували цю, власне, бізнесову практику. Подейкують, горлівський стирол брав участь, до речі. Є така інформація. І, словом, от подібні потоки. Але мобільні групи були створені для того, щоб нібито боротися з цим. І вони справді боролися з цим. Але боролися вони з цим на маленьких, визначених ділянках. Я його перебив, власне, на моменті створення цих мобільних груп по боротьбі з контрабандою у 2015 році, яким чомусь виділили не всю лінію зіткнення, а тільки певні ділянки. Чому? І тут ми занурюємося в історію про те, як, власне, почала будуватися така велика і, насправді, дуже потужна імперія сірої зони. В цей момент радник тодішнього президента України Порошенка, певний Косюк. Ти маєш на увазі Юрія Косюка, агромагната і так далі. Миронівський продукт. Найбільшого донатора, одного з найбільших, чи, можливо, найбільшого, але дуже потужного донатора фонду президента, спрямованого буцімто на реформи, з якого фінансувалися західні лобісти, власне, Петра Олексійовича і так далі. Він отримує раптом абсолютно ексклюзивний доступ до пропуску через блокпости і ганяє курятину все, що завгодно на окупований бік, заробляючи 300% прибутку на ринку, де уся м'ясна продукція. І це економіка війни. Під час економічної кризи, війни, найбільше можна заробити саме на морожених курчатах, тому що це найдешевше виробництво м'яса, і яке є, власне, тим, без чого неможливо... Ніщо, фактично. Ніщо, тобто, якщо зникає все м'ясо, то останньою зникає курятина. І на цих територіях їдять це аж бігом. Косюк багатіє, насичує грішми цей фонд президента Порошенка. Не боїшся, що він на тебе в суд подасть? Ради Бога, це насправді він може подати в суд на кого завгодно, навіть на себе самого, наприклад, або на свого партнера Косюка, або на загиблих пацанів, які розслідували. Я про Косюка, повір мені, вони за такими речами дуже слідкують. Хай слідкують. Всі вони, власне, є розкриті в книжці і так далі. І оце дуже цікава історія, тому що це лише один з випадків подібних, коли для певних осіб, структур і бізнесів ці ворота відкриваються, а для певних вони закриваються. І от хлопцям доручили моніторити і зупиняти те, що стосувалося якраз дрібних бізнесів, але не великих поставщиків. А все решта контролював вихідець з Криму, колишній кримський мент, і тут я всі прізвища розкривати не буду, кому треба, знайде їх у книжці, і далі пошукає, який з посади головного мента Сімферополя перестрибує в центр, власне, в Краматорську, в якому видає ексклюзивні дозволи на подібну торгівлю. Все це відбувається на промисловій, власне, основі. Все це відбувається суперсистемно, суперпотужно. Через КПП там, типу, да? Абсолютно. І, що важливо, окрім КПП, це відбувається через залізницю. І от залізниця стає одним з таких наріжних каменів, тому що там, власне, одну з частин розслідування загиблий Андрій проводить, зупиняючи товари з золота і срібла, сумою загальною, здається, 4 чи 5 мільйонів гривень. Цей вантаж коштував 5 разів більше, ніж весь потяг вугілля, який слідував з окупованої на той момент території. Лише 8 сумок цього товару, власне, перекривали вартість всього потягу. Сировини мається на увазі, яка їхала в ньому, всього цього вантажу. От подібні це махінації... 15-й рік, я ще раз підкреслю. Це 15-й рік. А от подібні махінації залишаються, власне кажучи, прерогативою людей, наближених до тодішнього керівництва держави, до президента Петра Порошенка і так далі. Але, і я хотів би це підкреслити, тому що це важливо. Вся ця історія, знову ж таки, забігаючи назад тепер, повертаючись до твого питання, да, хто і як і чому вбили Андрія Галущенка, він переступив через, власне, межу і почав реально боротися з контрабандою, а не робити це формально. І отут дуже цікаве питання, відповіді на ці питання, які знаю я, є в цій книжці, я не знаю більше, ніж написано в цій книжці. Я переконаний, і моє розслідування нашої групи, яке ми назвали «Галущенко Лікс», дійшло висновку, що цей злочин не міг відбутися без співучасті зрадників з нашої сторони. Це, скоріш за все, колаборація двох сторін, але це колаборація, яка була б неможлива без зрадників, які є співучасниками цього вбивства. Далі відбувається серія наступних злочинів, які стосуються цього злочина. Я змушений в той момент тікати з країни, мене кілька років немає, я пишу «Сіру зону». Але тут важливо сказати одну річ. Вся ця історія, вся ця корупційна, власне, величезний спрут, який вигулькнув, я не дарма і не просто так згадав про спрут КДБ, який виріс ще з лісоповалів 60-х і 70-х років, 50-х, і глиб туди, весь цей спрут монстрозний, він ніколи не став би настільки потужним і ніколи не активізувався би на такому брутальному рівні, якби, звичайно, не агресія Рашастану, яка звичайних не дуже чистих на руку там палканів і якихось діячів місцевих, які могли при горючки десь продати її наліво, а солдатів запрягти будувати генеральські дачі, що, звичайно, є корупцією, але не є вбивством. От якби не цей страшний спрут ворожої машини силової, яка потребувала і потребує нелегальних оборудок для свого існування, для такого годівнички такої собі, а Росія саме на цьому будує свою стратегію створення таких гібридних урядів, конфліктів і сірих зон. Тому що це з точки зору імперії, з точки зору КГБшної імперії, воно здешевлює ведення війни. Воно дає годівницю для ворлордів, для криміналітету, який стає частиною їхнього ФСБшного, гурівського, грушного, да, в даному випадку. Ну, теж купа таких сірих зон. Це стратегія створення таких... І це стратегія здешевлення війни в країні, яка з одного боку супербагата природними ресурсами, з іншого боку суперорієнтована на тотальну корупцію і на особистісне збагачення. Тому що Путін є мегаломаном не лише в своєму палаці в Геленджику, який ми теж згадували в цьому контексті. Він є, за версією журнала «Тайм», найбагатшою людиною світу. І ця людина збагачувалася і збагачується не лише за рахунок притаманних Рашастану монополій там або великих покладів природних ресурсів, але і за рахунок кокаїнового трафіку, і за рахунок створення оцих нових синтетичних, дешевих, жахливих і страшних для будь-якої популяції наркотиків, типу крокодилу. І тут ми виходимо на абсолютно нові щаблі для українця, але не нові для тих самих американців, коли ми розмотуємо цей клубочок, де загибель Андрія Галущенка, порядного, хорошого оперативника, волонтера і достойного розслідувача, вона, власне, з цієї, на перший погляд, локальної історії виводить нас на глобальну співпрацю ФСБ з різними структурами. Кримінальними. Одна з таких структур відома нам тепер в останні дні, тому що всі українці зараз стежать за подіями в Ізраїлі. Раптом стали, да? Так. І ми за всім цим стежимо дуже уважно і дуже пильно. Ті, хто заглиблюється хоча б на один шар інформації глибше від новин, дивляться з пересторогою, з цікавістю дивляться на Ліван, де досі існує офіційна політична партія Хізбалла і, ясна річ, її офіційне мілітарне крило, яке живиться Іраном. І контролює всю південну частину Лівану. Абсолютно. Але і засідає в парламенті, там є в законі, так би мовити. Але все це знає будь-який уважний, досвідчений і родований читач новин українських, але мало хто знає, що не тільки Іраном, не Іраном єдиним живиться монстрозна Хізбалла. Це так само і ФСБшно-кокаїновий синдикат. А як цей сирійський наркотик, який вони зараз масово перевозять через Ліван, в тому числі? Те, що Йорданія зараз теж кричить, що вони навіть вже не справляються з тим. Ну, вони були на шляху і героїнового трафіку так само. Там якось дрянь теж синтетична. Там є якась нова синтетика. Там є якась нова синтетика, про це треба зануритись. Я в своєму дослідженні зупинився, насправді, в 2017 році і закрив ці безпосередні роботи там. Але що важливо, Хізбалла, окрім цих нових історій, про які, можливо, ми ще досі не знаємо все до кінця, вона десятиріччями живилася разом з ФСБ, з мексиканського кокаїнового трафіку. І отут дуже цікавим проєктом було американське бюро «Касандра», яке було створено американським урядом понад 10 років тому. Каптагон. Вони, власне, розслідували ці зв'язки Хізбалли з ФСБ, відповідно контрольованої Путіном служби, і мексиканських наркокартелів. І це теж окрема величезна сторінка всієї цієї саги. Мексиканськими в тому числі. Мексиканськими обов'язково. Без них нікуди. FARC forever. Ну, FARC – це колумбійці, а то ж мексиканські. Колумбійці разом з мексиканцями, так. Цікаво, цікаво. Ну, тому що колумбійський FARC має свої, як це, знаєш, репрезентаційні офіси і своїх людей, і своїх афіліантів в Мексиці. Тому, коли ми говоримо про Колумбію і FARC, ми завжди маємо Мексику як частину цього рівняння. Ні, ну так, безумовно, бо в Америку ти по-іншому не попадеш. Ну, власне, так. Тому, ну, типу, просто FARC – це найвідоміша така, ну, якби... Тоді, взагалі, революційна армія, яка просто в якийсь момент часу подивилася на колумбійських наркобаронів і вирішила, ребята, а чому ми будемо заробляти кіднепінгами, викраданням людей, коли можна просто-напросто підім'яти під себе половину наркобізнесу і аля-улю? Був цей геніальний анекдот, один з найкоротших анекдотів, знаєш, якщо ми собі дозволяємо жартувати, а ми дозволяємо собі жартувати з будь-яких обставин. Був цей, але, на жаль, він не стосується колумбійських комбайнерів напряму, а стосується кураторів цього бізнесу, але я дуже люблю цей анекдот, коли колумбійські комбайнери йдуть на пенсію о 5-й годині вечора. Це точно. Навічно, причому, так. Таке, я б, ну, дивись, з приводу там зв'язків, тут те, що Росія дуже давно займалася наркобізнесом, згадайте цей знаменитий скандал, коли в Аргентині накрили в типа диппочта російська, де накривають пару тонн кокса. 400 кілограм, скільки я згадую, і це був літак, другий літак Рашастану, це був літак Патрушова, другої людини, власне, в кремлівській цій клоаці. Слухай, питання, це знову не зовсім з твоєї книги, а так просто твою точку зору, як досвідченої людини. От те, про що ми зараз говоримо, понятно, це, може, для наших деяких слухачів, глядачів є новина. Понятно, що для більшості американців, суть не в тому, але американська еліта, при бажанні, американські спецслужби, вони це знали прекрасно. І європейські знали. От мені просто цікаво, знаючи, з ким ти маєш право в плані Росії. Тобто, ясна справа, що ніхто не є святим, ясна справа, що у всіх є дуже брудні ділішки і білизна. Але вибачте, ну сорян, тобто вище політичне керівництво держави, яке не просто напряму зав'язано в міжнародний кримінал, воно, по суті, є цим міжнародним криміналом. Абсолютно. Мені просто цікаво, от як вони, твою мать, десятиліттями спокійно... Ні, я все розумію. Кожен з людей, який має дуже велику владу, дуже часто має велику... Це все очевидно, понятно. Ну, твою мать, ну, вибачте, є ж якісь межі. На Заході теж, звісно, є корупція, але вибачте, будь ласка, ну там якось не прийнято принести тобі, на тобі, чемодан бабла. Отак на стіл. Це ж трошки не так робиться. Як вони, знаючи, хто такий Путін, що це, по суті, керівник міжнародної організованої злочинної структури, яка напряму працює, ти ж ти кажеш, з колумбійською мафією, з мексиканською мафією, з терористами всіх мастей. Як вони до останнього, твою мать, трималися за... Ну, так це ж Діма... Ну, от це все дерьмо, яке було буквально до 24 лютого. Ти можеш мені пояснити, як це працює? Може, ти це зрозумів? Я думаю, що гроші вирішують. Просто дуже... бабки і все. Так, я думаю, що це просто бабки, нічого особистого, виключно бізнес. Це так і так відбувається до моменту відкритої війни, коли лється кров. До цього самого моменту. І в момент, коли зупиняється литися кров, бабки повертаються негайно. Один мій давній приятель, людина, яка успішно продала в Україні за хороші-гроші перший банк, виручивши, власне, такого брутто доходу, тобто залучені інвестиції складали понад $1 мільярд вперше в українській історії, сказав... Познайомиш? Він давно пішов в інший бізнес, але це бізнес, і вони зробили бізнес досить прозорим, але йому, не йому належить, але він любив транслювати цю фразу, в якій, на жаль, є зерно правди. Інвестувати треба тоді, коли кров на асфальті ще не засохла. Це 100%. І це стосується... І нас, в першу чергу, зараз. І це стосується всі... І це в цьому є, з одного боку, цинізм, з іншого боку, в цьому є і прагматизм. І в цьому є прагматизм, який важливий для нас самих, люди. Ми маємо всі зараз інвестувати в Україну. Україна зараз, хоч і живе в стані війни і так далі, але, власне, своїм часом, своїми грішми, своїми ресурсами ми продовжуємо, і ті з нас, хто продовжують інвестувати в цей бізнес, створювати цей бізнес, створювати нові робочі місця на цій землі, яка поливається кров'ю щодня, вони, власне, не тільки порядні, знаєш, патріоти, але водночас вони і прагматичні бізнесмени. І це, по-моєму, ідеальна синергія, і ідеальна синергія в будь-якому характері, в будь-якому, власне, людському мозку. От у мене є до тебе питання. От, знову, я ж не хочу просто, щоб ти там розказував свою книгу, бо який смисл. Купіть книжку і все прочитайте. Не пожалійте бабло, воно того варте, друзі. Я до чого веду? От, знову ж таки, якщо ти от так глибоко копнув, там Путін, 90-ті, КГБ, там, злочинні організації, ля-ля та поля. Ну, от, знову ж таки, якщо ти вже взяв радянську історію, я колись читав дуже класну книжку, боже, забув цього французького письменника, яка називається «КГБ взриває Францію». Де дуже добре розписано це, про що ти кажеш. Він взяв заголовок Литвиненка, фактично, який розкривав цю тему. Тоді Литвиненко в нього позичив це або поцупив. Менше з тим. Я забув прізвище, якийсь французький журналіст, який дуже добре розписав, як от якраз через системи компартії, як радянські бабки заходили в бізнес, в медіа, туди. Ну, я до чого веду. Радянський Союз, все ж таки, якщо згадати їх діяльність, вони реально вкладалися в основному в... Ну як, вони або напряму фінансували якихось там уже откровенних лядей, назвемо речі своїми іменами, але найчастіше вони діяли через просто структури компартії. Банально, через структуру офіційної компартії. Або там вони діяли через там якісь радянські гранти і так далі. Але все ж таки, я не кажу, що вони не мали справу з всякими треб'ям, мали. Але у них все-таки була якась системна робота. У мене таке враження, що в якийсь момент часу, от, не знаю, виправ мене, от, якщо брати от, витоки цієї сірої зони. Я не знаю, коли це сталося. Мені здається, може я помиляюсь, от виправ мене, що десь... КГБ, яке мало найкращий аналітичний апарат, насправді, у Радянському Союзі, зрозуміло, що Радянський Союз приречений раніше, ніж більшість людей зрозуміло, що воно приречений. І десь починаючи вже з кінця 80-х років, вони почали системно вкладатися в організовану системну злочинність. Причому, ти будеш зараз сміятися, пам'ятаєш серіал «Бригада»? Знаєш, у мене є така дивна особливість, я не дивився російське або совєтське кіно. Друже, ти абсолютно правий. Ну, якщо художнє. Я спостерігав за хронікою, але тому є така лакуна в мене в голові. Окей. Якщо коротко, це серіал абсолютно і так далі. Но якщо брати схему сюжету, сюжет там дуже простий. Що от є там молодой нарваний пацанчик, який організовує бригаду, і його тут же бере під своє крило ФСБ. Зразу. Майже одразу, як тільки він тільки щось на себе починає являти. І цей серіал, до речі, перестали показувати в Росії, хоч він і культовий, його не показують на телебаченні. Тому що він дуже добре показує на себе схему. Вистрілив в 90-ті, да, так це 2002 рік ще був, розумієш? Дуже давно. Я чув про цю історію, але він завжди мене асоціювався з якимось таким... Не всі розуміють, про що воно. Всі там бандитський фльор і молодой безруков, окей, а взагалі це воно про інше. Я до чого веду? Чи не здається тобі, що от ця ставка на організовану злочинність, вона виникла... От мені цікаво, вона була свідома? Чи все-таки спочатку вони зрозуміли, що треба якось виживати, вони там поступово використовували свої цей, а в якийсь момент часу, коли там в середні 90-х власть валялась в ногах, вони зрозуміли, що в принципі так якби можна і отіграти, і от тоді вже поступово з'явився Путін і так далі і тому подібне. Чи вони от прям от ще в році 86-му вирішили, ага, можна ж ці бабки вкласти в всяких от там злочинців? І от таким чином ми зараз маємо сучасну Росію, яка опирається на непотріб всіх мастей. Геніальне питання, яке насправді напрошується теж, будучи десь поміж рядками всього того, що я писав. Тому що, наприклад, «Червона зона», друга частина, де розкрита одна з історій в'язня, бранця таборів, примусової праці, совєтських. Не просто так ми, власне, дивимося на цю історію, згадуючи і використовуючи цю алюзію на червоні і чорні зони. Ми пам'ятаємо з історії криміналітету совєтського про те, що були дві такі категорії зон. Ті, де рулили наглядачі, рулило КГБ. Червоні і чорні. Ну, чорних майже не було, це міф. Так от, червоні зони, так чи інакше, ставали все більш... основною, так би мовити, складовою цього всього. Все інше, як ти кажеш, ставало міфом, якщо десь на початку і було. Але саме тоді почав створюватись інститут ворів в законі. Створюватись і інспіруватися Сталіним і його клікою. Натан Френкель. Пам'ятаєш прізвище? Абсолютно. І вся ця, власне, штука для контролю над злочинністю, яка розпочалася з КГБ. І... те, що розпочинається КГБ і закінчується, цей уроборос, який пожирає сам себе. Були фантасмагоричні випадки, коли вори в законі ставали спочатку борцями з рашистськими агентами, а потім підтримували російських агентів. Ця трагічна і дивовижна історія знаменитого вора з закону Джаби Іосиліані, абсолютно. Це теж про спрут КГБ, про людину. Мехідріоні, так? Абсолютно. Мехідріоні, який був створений Джабою. А він де він, до речі? Він помер вже? Він помер. А коли? Він помер, здається, ще 12 років тому, десь 11 чи 10. А де? В Тбілісі, мирно. Тобто він в Тбілісі продовжував жити після цього? Більше цього. Він був депутатом грузинського парламенту. Навіть після цього бунта? Після всього. Були замахи на нього, але він продовжував і до останніх років був законотворцем, я перепрошую. Оця синергія ворів в законі, які... Джаба був цікавим персонажем. Він міг собі дозволити в силу своєї харизматичності і потужної особистості, насправді, грати в різні ігри, але вихідцем він був так само з цієї системи, що дуже цікаво. Так от, власне, от з цього все почалося в цьому контексті. З подібного впливу... КГБ на злочинний світ. Тепер, я не є... Американці це розуміють? Ти знаєш, вибач, я не є фанатом, просто, щоб завершити цю думку, я не є великим фанатом Міші Саакашвілі, але поважаю певні потужні рухи для розвитку своєї країни, які він зробив. І от тепер ми так само розуміємо зі звинувачень адвокатів Саакашвілі і з його власних заяв, і з заяв його прибічників в Грузії, які не позбавлені фактологічного, так би мовити, обґрунтування, що вори в законі і що криміналітет, власне, відповідальний частково за булінг і за тортури, за знущання над Мішою в перші місяці його ув'язнення. Криміналітет причетний до певних маніпуляцій, махінацій на виборах грузинських. І це теж є частиною цієї гібридної політики Рашастану по власне, та, створенню анклавів свого управління. Тому що при всіх нюансах Грузія зараз, звичайно, на жаль, як держава, знаходиться в системі координат Кремля і виконує його функції на цьому шматку землі. Бо це ж не Радянський Союз. Ти розумієш, те, про що ми зараз говоримо, там відбулася кримінальна революція, реально. Тобто, якщо Радянський Союз криміналітет використовував, ну, скажімо так, як для боротьби, перш ще раз, з внутрішніми ворогами, то зараз Кремль, ну, він не сам то є, по суті, я їх називаю чекіста-бандити, от завжди. Чекіста-бандити, да, це дуже слушно. І так, а що з ними робити тоді, от з твоєї точки зору? От це так уже безвідносно до книжки. І що? І що з ними робити? Знаєш, це цікава штука. Ми маємо їх вивчати. Ми маємо, тому що ми з тобою, наша робота – моніторити, вивчати, писати, аналізувати. Я взяв епіграфом до «Сірої зони» висловлення одного з аналітиків французьких, Франсуа Тюаля, який разом з паном Гейро зробив такий прикольний дуже екскурс в історію криміналітету в Європі, який назвали вони це «Геостратегією злочинності». Я дуже люблю цю невеличку книжку розмов. Це такі діалоги двох аналітиків. І епіграфом для книги я взяв цитату Франсуа Тюаля, який сказав, що для того, щоб позбутися сірих зон, він так і називає їх сірими зонами, треба створити карту всіх неконтрольних зон, які існують в світі. Таких стає все більше і більше. Вони мігрують, вони змінюються, змінюються шляхи. А цікаво, що мафія і кримінальний світ завжди схильний до розчленування країни. Це було в Італії, ми спостерігали це там. Французи, ці аналітики вдвох спостерігали за цим з особливою цікавістю. Да, мафія була противником об'єднання Італії, це правда. Абсолютно. Мафія, і в даному випадку ми мали маніфестацію подібної мафіозної активності в спробах розколу України. Тому що в цьому, на це вже я дивлюся з такої практичної колокольні, тому що я разом з хлопцями, які тоді моніторили і пробували боротися з контрабандою, дивився на це, власне, з точки зору контрабандних процесів. Чим більше кордонів у тебе на шляху, чим більше кордонів непідконтрольних, квазі-кордонів, неофіційних, тим цікавіше і простіше можна корумпувати і створювати нову додану вартість, таку додану вартість, власне, адмінпослуги доступу до цього кордону. Тобто це гроші з повітря, які може контролювати той мафіозний клан, який контролює певну область, певний регіон, який має якісь ознаки своєї автономності, так би мовити. От такі розчленування для створення більших кордонів і для іншого взагалі кешфлоу, для інших потоків фінансових, там, де їх раніше не було, до них прагне мафія. Це теж одна з складових їхньої діяльності. ФСБшники, Рашастан, створили систему в цій сірій зоні, ми розкриваємо це на цих сторінках, коли контрабандні сигарети йшли через корумповані тоді наші блокпости, а далі через наш корумпований кордон, завдяки, сьогодні це з'явилося зранку в новинах, оцим всім персонажам Блюк, Ланьо і вся ця західноукраїнська, вся ця двіжо, будь обережний, оцей точно подає в суд. Окей, Балога це не доведено. Будемо обережним. Але це частина одної і тої самої такої геополітичної тусовки, яка так чи інакше живе з кордону і живе з доступу до цього кордону. І ця заява, як оціночне судження, точно не зможе трактуватися ними як пряме обвинувачення. Ми ж не маємо доказів з приводу Балоги. Але ми маємо розуміння того, наскільки ці всі процеси поєднані там. Так от, ФСБ російське спромоглося, використовуючи корупцію в наших силових структурах, створити коридор поставки цих контрабандних, контрафактних сигарет з окупованого Донецька в Європу, але закривши власні кордони. Я думаю, ти знаєш, ми точно говорили про це в одному з наших ефірів з тобою, що тодішні і так звані, ми їх жартома називали «Ленірея» і «Дира», «Дира» – все, але «Ленірея» я дуже люблю цю метафору. Оці два угруповання, так звані ЛНР і ДНР, мали між собою митні пости. Це дуже смішно. Митні пости. З іншого боку, Рашастан продовжував захищатися від них своїми митниками. Таким чином... Так, зараз теж вони, до речі, є. Саме смішне. Зараз, друзі, зараз, здавалось би, уже широкомасштабне вторгнення, бла-бла-бла, там досі є кордон. між ДНР і Рашкою. Я не жартую, друзі. Попри те, що офіційно Пуйло і вся його кліка заявили, що вони включили все це в територію Рашастану. Навіть це було фікцією, навіть цей театралізований спектакль півроку тому. 100%. Ну, в общем, друзі, раджу вам почитати цю книжку для кращого розуміння того, яким є насправді світ, наскільки він складний. В общем, почитайте. «Сіра зона» і «Червона зона». Їх дві читачі, я думаю, глядачі теж, я не дивлюся зараз чат, але часто питають, чому російською мовою. Я хотів... Бо ти клятий зрадник. Тому що я хотів, щоб це прочитали грузини, вірмени, я хотів би, щоб це прочитали в Казахстані, в Киргизстані, в Таджикистані, в багатьох місцях, які використовуються Рашастаном як транзитні зони досі. І ми хочемо піднімати, підбурювати населення там, для того, щоб з «Сірою зоною» боротися. Я думаю, що... Але наступного року буде український переклад. Олексій Бобровніков, «Сіра зона». Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.